Отже, вітаю, пане Олександре. Хотіла б сьогодні з вами поговорити про нещодавній законопроєкт, який, власне, розробила НАЗК. Це про доброчесне лобіювання та адвокацію в Україні. Якщо можна, коротко розкажіть про її мету і, власне, коли можемо побачити в дії такий законопроєкт. Ніхто в Україні не обізнаний про те, хто впливає на народних депутатів. Цей законопроект рекомендований групою держав проти корупції Венеційською комісією для того, щоб зменшити вплив, в першу чергу, олігархів на український парламент. Після того, як цей закон буде прийнятий Верховною Радою, НАЗК упродовж 4 місяців розробить реєстр прозорості, який надасть доступ кожному українцю, кожній громадській організації до даних про те, хто впливає на народних депутатів, а також депутатів інших рівнів, при прийнятті ними правил гри, за якими потім функціонує українська держава і українське суспільство. Чи стикались ви під час розробки з якимись проблемами або, можливо, радились з кимось щодо цього законопроєкту? У 2020 році НАЗК спільно з громадськими організаціями, з міжнародними партнерами, з урядовими організаціями розробили антикорупційну стратегію. Прийняття цього законопроєкту є частиною антикорупційної стратегії. В березні цього року група держав проти корупції відзначила, що Україна має прийняти 3 закони. Закон про лобіювання, етичний кодекс народних депутатів і закон про правотворчу діяльність. Закон про правотворчу діяльність вже прийнятий. І з березня Національне агентство, як відповідальний відповідно до державної антикорупційної програми орган, почало розробку законодавчих пропозицій. Ми провели найбільшу кількість громадських обговорень цього закону порівняно з будь-яким іншим законопроєктом, які розроблялися Національним агентством. Наразилися на критику громадських організацій. Понад 250 громадських організацій висловили критику цього закону. З чим вона пов'язана? Вона пов'язана з тим, що цей закон має врегулювати в тому числі вплив на народних депутатів, який здійснюється не тільки відповідно до лобістських контрактів, а і в інших формах. Ми врахували практично всі пропозиції громадського сектору. По-перше, для громадських організацій звітування буде добровільним, взагалі не передбачено, і добровільна є реєстрація. По-друге, для громадських організацій відсутня будь-яка відповідальність за будь-які порушення цього закону. Чим зумовлена необхідність включення до тексту закону, в тому числі і такого виду суб'єктів, тим, що умовні олігархи можуть заснувати громадську організацію, спілка захисту олігархів, і таким чином будуть впливати на законотворців і залишаться ті самі корупційні практики, які були непрозорого і корупційного впливу. Зокрема, нещодавно ви підписали меморандум про співпрацю із спеціальною службою розслідувань Литви. Поділіться, що саме цей меморандум може дати Україні, трошки більше деталей. ССТ Литви є антикорупційним органом, який діє вже 25 років. На відміну від українських антикорупційних органів, які діють 8 років. Ця служба спеціальних розслідувань Литви об'єднує і превентивну функцію як НАЗК, і функцію розслідування як Національне антикорупційне бюро. Колосальний 25-річний досвід ми хочемо використати тут в Україні для того, щоб краще виявляти необґрунтовані активи, прийняти кращі практики, управляти ризиками і реалізовувати антикорупційну політику, змінювати правила гри. Тому що покарання без зміни правил гри не призведе Україну до доброчесності. Тільки працюючи над зміною культури українців, використовуючи досвід тих країн, які вже вступили в Європейський Союз, в НАТО, є безпечними і заможними, ми можемо максимально швидко і перемогти, і побудувати Україну як країну, яка є найкращим місцем для реалізації талантів кожного українця. У вересні цього року ви говорили про те, що до кінця 2023-го плануєте перевірити 400 тисяч електронних декларацій. Зокрема, для цього будете реалізовувати автоматизовану повну перевірку. До нового року в нас залишається вже менше місяцю. Розкажіть, які успіхи вже маєте і чи всі ті декларації, які вже перевірені, відповідають дійсності? Моїм наказом затверджено порядок повних перевірок декларацій, який частиною якого є автоматизована перевірка декларацій. Цей порядок заюстований в Міністерстві юстиції України.
плануємо наступного понеділка запустити автоперевірку і дати суспільству і медіа інформацію про перші результати автоперевірок. Сподіваємося, це будуть десятки тисяч вже за перший тиждень. Вже понад 30 компаній, власне, внесли до переліку міжнародних спонсорів війни. Скажіть, будь ласка, чи відслідковуєте ви наслідки для цих компаній? І, власне, чи змінюється політика інших компаній, які, можливо, ще досі не внесені до цього переліку? Міжнародні спонсори війни – це реєстр є єдиним інструментом українського впливу на транснаціональні корпорації, фактично геополітичного впливу. Ми бачимо навіть ті компанії, які ще не внесені до переліку, і вони комунікують з нами офіційно або неофіційно, вживають всіх заходів для того, щоб вийти з ринку Росії. Останнім таким прикладом є British American Tobacco, яка вийшла з Російської Федерації, побоюючись бути включеним до списку міжнародних спонсорів війни. На сьогодні ми вже маємо успішні приклади виходу з російського ринку трьох грецьких найбільших компаній-перевізників морських, ірландської компанії Peninsula Petroleum, британської компанії найбільшого виробника паперу у світі Mondi. Тобто цей інструмент є максимально ефективним і веде до результатів зменшення спроможності Росії фінансової і управлінської вести війну проти України.